кримінальне угрупування. На вулиці Чорновола львів'янин побачив невідомих, які крадуть будівельні інструменти. На місці події інспектори побачили нещодавно встановлений футбольний майданчик та отвір в сітці, через який, скоріш за все, і проникли особи. Інший екіпаж патрульних виявив неподалік майданчика осіб – чоловіка та жінку, які підпадали під орієнтування. У хлопця були з собою кусачки, якими, за його словами, він перерізав сітку. Неподалік копи виявили речі, які особи винесли з футбольного поля. Електричний продовжувач та набір викруток. Також вони хотіли винести генератор, проте не встигли. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Затриманими виявилися мама з сином, яких доставили до Шевченківського відділку поліції.